Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом, який без сумніву стане незамінним у вашій кухні. Це часник конфі – неймовірна ароматна та смачна заготовка, яку можна додавати до будь-якої страви. Він відмінно поєднується з картоплею, овочами або просто на шматочку хліба. А олія, в якій ми готуватимемо, стане чудовою заправкою для салатів. Для цього рецепту краще взяти осінній часник. Він вже досить зрілий, а от літній може бути занадто молодим. А зимовий, навпаки, може почати проростати всередині, і це відобразиться на результаті. Отже, перше завдання – це очищення зубчиків часнику від лушпиння. Це, безумовно, найтриваліший етап, але не хвилюйтесь, результат того вартий. Якщо зустрічаєте якісь пошкодження на зубчиках, обов'язково їх відрізаємо. Також не забуваємо прибрати ту частину зубчика, де були корінці. Коли часник очищений, я його добре промиваю, підсушую рушничком та відправляю у форму для запікання. Якщо у вас немає великої форми, не біда, можна розкласти часник в кілька маленьких форм. Це не вплине на результат, але допоможе правильно контролювати кількість олії. Тепер заливаємо все олією, вона має повністю покривати часник. Це важливо, тому обирайте розмір форми, аби олія покрила часник в оптимальних пропорціях. Далі щедро присолюємо, 2-3 хороші щіпки буде достатньо. Якщо хочете, можете додати розмарин або лавровий лист, але будьте обережні, щоб не переборщити. Далі я завжди накриваю форму харчовою фольгою, складеною вдвічі, щоб олія не розбризкувалась під час запікання. Відправляю у духовку, розігріту до 180 градусів, приблизно на 1 годину. Поки часник готується, готуємо баночки, вони повинні бути стерилізовані, а кришечки прокип'ячені. Зараз я також підготую спеції, це італійські трави та перчик чилі. Ви ж можете використовувати ті спеції, які вам до вподоби. Час від часу необхідно перевіряти часник, він має стати м'яким, а для цього я використовую бамбукову шпажку. Контролюйте цей момент, тому що час у вас може піти трошки більше або трошки менше. Ось так м'яко має проколюватись часник. Якщо все готово, гарячий часник разом з олією викладаємо в стерильні банки. За бажанням додаємо спеції і до самого верху заливаємо гарячою олією, в якій він готувався. Закриваємо банки щільно кришечками і даємо їм охолонути до кімнатної температури. Після охолодження зберігаємо їх у холодильнику. Приготуйте цей часник конфі і ви зрозумієте, як він може змінити смак ваших страв. Він не тільки додає аромат, а й дозволяє зробити страви по-справжньому смачними і незвичайними. Сподіваюсь, ви приготуєте за цим рецептом, а я чекатиму на ваші відгуки в коментарях. Смачного, друзі!